Сьогодні ми розпочали запуск об'єктів бюджетної сфери в центральних районах міста по так званій двохтрубній системі. Тобто там, де в нас є технічна можливість запустити теплоносій, ми подаємо його для дитячих садочків та лікарень. Школи зараз у нас на канікулах, тому вони не звертаються з такою потребою. 10 садочків та лікарень запустили. Продовжуємо цю роботу протягом сьогоднішнього дня. Вони звертаються до нас письмово, і ми запускаємо за цим зверненням. Зокрема, підключили до опалення сьогодні міську лікарню номер 10, каже заступниця директора з терапевтичної допомоги Валентина Бондарева. Сьогодні нас це порадувало, батарея дуже теплий, і я думаю, це буде радість нашим пацієнтам. До центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10, зокрема, 7-ї та 8-ї амбулаторії сімейної медицини, сьогодні також подали тепло. У нас тепер буде тепло, дітей будемо оглядати в більш комфортних умовах. Я думаю, що це потрібно було зробити ще раніше, адже усюди холодно. Через це діти хворіють постійно. Зараз, звісно, відчутно стало тепліше. Тепло до запорізьких будинків Запоріжжя планують подати з 1 листопада, каже Олександр Грек. Наразі 1580 отримала 25 звернень за роз'ясненням щодо дати запуску. Тобто будемо слідкувати за погодою та дивитися, як буде реагувати мешканці на температуру. Минулого тижня було 400 ОСББ, які взагалі не подали свої акти готовності. Наразі станом на сьогодні це 240 будинків, які ще не подали свої акти готовності. Тобто документ, який регламентує можливість подати теплоносій, це обов'язковий документ. Ми маємо бути впевнені, що будинок готов, для цього створюється цей документ. Його створює споживач, ми його перевіряємо, потім його перевіряє ще департамент і підписує. Раніше його ще перевіряв Держенергонагляд, зараз вони цього не роблять.